Нині товщина льоду на Тернопільському ставі близько 30-40 сантиметрів, кажуть рятувальники. Для рибалок це безпечно. Втім, не слід забувати, що в місцях, де є течія, лід може бути значно тоншим. Тонший він і від берегів, звідки й починається танення криги. Втім, тернопільські рибалки і надалі виходять на крижану поверхню ставу. Небезпеки нема. Крига ще десь сантиметрів 40-50. Просто, що вона така вже крихка, але небезпеки ще нема. Врешті чоловік розуміє, що із кожним весняним днем крига тоншає. При такій погоді ще 2-3 дні, та й все. Лід, просто вода з'їсть, лід, льоду не буде більше. А поки крига є, їй охочі на ній порибалити. І тут до обережності вкотре закликають рятувальники. Вона вже є в два рази слабшою, ця крига. І тому ми завжди застерігаємо рибалок, щоб вони, не дивлячись на ту товщину криги, яка сьогодні є, вона вже з кожним днем представляє небезпеку. Коли вже крига тоншає, не бурити лунки близько одна біля одної і не збиратися групами рибакам, групами на місцях. Ну, а також хочемо і застерегти батьків, вчителів, дітей, щоб вони не виходили на кригу. Якщо ж ви таки вирішили йти на кригу, нагадує Василь Козак, слід мати із собою мотузку довжиною хоча б у 15 метрів. Ще краще одягти рятувальний жилет. Якщо ж провалилися під кригу, головне не панікувати. Якщо ви вже й попали, провалилися під кригу, значить кличте на допомогу. Скористайтеся тим моментом, коли на вас знаходиться ще теплий одяг, він вам сухий, він створить вам в перший момент якби рятувальний жилет, і в цей момент він у вас буде тримати на поверхні води. Старайтеся вибратись на поверхню кригу, не стаючи на ноги, наголошуємо, не стаючи на ноги, тому що ми зменшуємо опору на кригу, ми опять же ж провалитися, а відповзаючи від місця події в безпечне місце. Все ж найкраща пересторога – змиритися з приходом весни і відмовитися від виходу на кригу.